Президент штатів Джо Байден заявив, що Хамас має бути знищений, але потрібно зберегти Палестинську державу. Про це Джо Байден розповів в інтерв'ю телеканалу CBS. На запитання, чи повинен Хамас бути повністю ліквідований, Байден відповів ствердно так, я вважаю. При цьому він додав, що повинна існувати палестинська влада. Потрібен шлях до Палестинської держави, сказав президент. Цей шлях, який називається Рішенням про дві держави, був політикою США протягом десятиліть. Він передбачає створення незалежної держави поруч з Ізраїлем для п'яти мільйонів палестинців, які живуть у Газі та на західному березі річки Йордан. Додав він Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна.